свій дім узимку Юрій Петлюк обігріває лише дровами, бо так вигідніше. Нещодавно купив кілька кубів про запас. Колодище треба порубати. Береза, осика, там, ну, такі нічені для котла твердого опалення. Поки ще тепло, полінцям треба добре підсохнути, аби взимку їх легше було розпалити. Вони даватимуть більше тепла, відтак розхід палива буде меншим. Ділиться досвідом чоловік. Втім, однієї вантажівки деревини на всю зиму не вистачить. Тому Юрій уже збирає гроші на другу. Вийшлося 2-300 виписати. Ну і з привозкою ще треба 1000. Брикет подорожав, став уже 3000 тонна. А був 2-300. Все дорожче. Все дорожче. Ну, фінансів не вистачає. Завчасно до опалювального сезону готуються і лісівники. У цьому лісництві на Волині заготовляють дрова різних порід, переважно листяних. Замовлень чимало, кажуть лісівники. Попит на дрова цьогоріч зріс майже вдвічі, а процедуру придбання зробили дуже швидкою та зручною. В теперішній час навіть пропонуємо з доставкою на дом. Їм тільки треба прийти в лісництво, дати свою заявку, паспорт і кода. Володимир узяв із собою всі необхідні документи. Скільки ви хочете дров? 5 кубів. То буде коштувати 4160 гривень. Австралія. На чорному ринку 8 тисяч. Зазвичай мені треба 1,5 машини дров. І машину брикету 2,5 тонни. У мене твердопаливний котел. Сам я чоловік теплолюбивий. От я люблю, щоб температура десь була градусів 20 в хаті. От мені на зиму то хватає. Ціна на дрова, кажуть лісівники, поки що істотно не зросла. І залежить від породи. Найдешевше обійдеться береза і сосна, а найдорожче – дуб. Відтак машина дров коштуватиме в середньому 5-7 тисяч гривень. Сосна і вільха стоїть 447 куб, а береза і дуб – 498. Ціна порівняно з минулим роком вона небагато підскочила, там на 30-40 гривень куб. Лісівники розповідають, надмірного ажіотажу серед покупців дров наразі немає. Деревини вистачає всім охочим, втім заготівлю не припиняють. Ця сосна вже суха, вже вона буде йти дров'яною. Наприклад, ця тут ще буде з неї ділова. Такі дерева ми беремо в рубку, сухостійні, буреломні, гнилі, з хворобами. Заготовляють лісоматеріали і на потреби військових. У зоні бойових дій з деревини наші захисники зводять бліндажі, укріплюють блокпости. Коли почалася саме ця масштабна війна, повномасштабна, ринок деревини не працював, і вся деревина, весь ресурс заготовлений, був спрямований саме на потреби військових. На потреби оборони Держлісгоспами області було надано вже дров'яної деревини 3 тисячі метрів кубічних, а лісоматеріалів понад 4 тисячі метрів кубічних. Попри всі попередження про важкий опалювальний сезон, на Волині масштаби вирубки лісу не збільшили. Заготівля проходить за планом на рівні минулого року. І з такими обсягами, заспокоюють лісівників, взимку буде чим грітися. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з вірою у перемогу.